У Кривому Розі проводять експертизу рештків тіла, виявлених у затопленому кар'єрі. За інформацією Національної поліції, правоохоронці знайшли їх за допомогою дрона під час пошуку 17-річної дівчини. Вона зникла безвісті майже місяць тому. За попереднім оглядом, стать та особу людини, яку дістали з водойми, встановити не вдалося. 25 листопада під час обстеження території кар'єру за допомогою дрона правоохоронці спільно з ДСНС виявили тіло людини на березі штучної водойми затопленого кар'єру на території Покровського району. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення особи та причин смерті. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.